У студії Діана Коржук. Вітаю. Минулої п'ятниці, 2 серпня, росіянин, який зараз проживає у селі Грабівка Калузького району, Олег Бутусін, передав своє звернення щодо отримання українського громадянства президенту України Володимиру Зеленському. Відбувалося це у Калузькому районі, коли президент з робочим візитом оглядав зруйнований минулого року міст. Олег Бутусін з жовтня 2014-го у лавах добровольчого українського корпусу «Правий сектор» захищав нашу державу до початку 2016 року. Я йому доповів, що я російський доброволець, що у мене 12 дітей і що я хочу бути громадянином України. І листа йому передав, де коротко це написав. Ми сюди їхали не за статусом, не за статусом біженця і не за громадянством. Ми їхали просто захистити Україну. А потім, уже коли ми зіткнулися з життєвими проблемами, нам потрібно громадянство для того, щоб вижити, для того, щоб влаштуватися на роботу. Близько 15 тисяч прочан взяли участь у 8-й всеукраїнській патріаршій прощі до Крилоса, яка тривала 2 дні. Присвятили цьогорічну площу 30-річчю легалізації греко-католицької церкви в Україні. У неділю відбувалася архієрейська божественна літургія, яку очолив глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук. На прощі була наша кореспондентка Оксана Василик. Марія Ільків приїхала на прощу із села Суходіл Рожнятівського району. Ця проща, я не можу навіть сказати, моя душа радіє. Це невимовна красота. Дякую Богу, дякую, що мій Бог поміг попасти на цю прощу. Це дуже велике чудо. Це кожного року люди їздять, просять благима, але треба дякувати. Дуже треба дякувати Матінці Божій, що насилає. Ми просимо, пані, але ми не всі маємо, знаєте, змогу. Навіть не кожне відчуття їй подякувати. Анна Демків чекає у черзі, щоб зайти до церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Вона із села Міжріччя Болехівської міської ради. Приїхала на прощу, дуже далека, але вона як враження, дуже таке відчуття, що дійсно на святому місці. Що ми вже їдемо 4 роки, нам дуже сподобалося, допомагає Матінка Божа. Архієрейська божественна літургія відбувається на вулиці. Поблизу у саду сповідають священники. Трохи далі – ярмарок, де продають релігійну атрибутику. Прочани цікавляться релігійною літературою, і ми вперше, правда, що з вервичками, то дуже беруть вервички, дуже беруть. І дитячі, і чоловіки беруть, десяточки вервички, браслети, і на подарунки беруть, ну і жінки, і старшого віку, і молодшого, всі-всі. Навіть сьогодні була приємно здивована, що хлопчина, ну років, може, 10, прийшов, сам собі вибирав вервичку і пішов до мами взяти гроші, щоб її придбати. Люди, які прийшли до Крилоса вчора, ночували у наметах. Розклали їх поблизу митрополичих палат. Ігор Клюба ішов пішки з Івано-Франківська. Традиції вже сталося, що щоб не створювати якісь незручності для інших осіб, бо є ті, котрі з дальшої дороги прибули, і не кожен має можливість мати з собою намет. Я маю можливість, взяв намет. З тим наметом поділився зі своїми сусідами, які приїхали на авто з Львівщини, Сокальської Жовківської єпархії. Марія Хоменко із Вінниці. На прощу приїхала із наметом. Дуже задоволена. Я просто, розумієте, я не можу навіть висловити того всього, що в мене є в душі, що я набираюся тут. Дуже чудово все. Все організовано гарно. Все. Ну, я особисто дуже задоволена. Я з такими болячками прийшла сьогодні, пішки йшла, щоб тільки прийти сюди. Дуже святе місто і місце. На прощі чергують медпрацівники у реанімобілях та наметі. За першою медичною допомогою звернулися трохи більше 200 людей, але госпіталізації ніхто не потребував. Розповідає лікарка Галицького центру первинної медико-санітарної допомоги Ніна Фіголь, яка чергує у наметі. Переважно люди серцево-судинними хворобами, такими тиски, алергія була одна хвора. На укус було цього. А так хворі стисками, серцеві такі захворювання.
важких хворих не було, кіло таблеточки ми знімаємо все. За словами заступника начальника головного управління Національної поліції в області Олега Йосипєва, на цьогорічну прощу до Крилоса прийшло близько 15 тисяч людей. Захід відбувся мирно, без порушень. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Літній дитячий науковий табір World Camp стартував у суботу в селі Татарові Яремчанської міської ради. Це табір з фізики, астрономії та винахідництва для учнів 8-10 класів зі всієї України. Триватиме він до 12 серпня. Будемо 10 днів проводити різні досліди, навчатися, готуватися до міжнародних олімпіад і працювати над проектами. На нас чекають скайп-сесії з експертами з Берклі. З Франції до нас прийде прекрасний експерт з фізики і оптики. Тож, попереду на 10 надзвичайних днів в компанії інтелектуалів і майбутніх експертів і майбутніх нобелівських лауреатів. Очікування просто надзвичайні. Нас тут зібралося дуже багато з усієї України. 32 реально класні людини, які реально дуже класні в фізиці, в астрономії. І я дуже хочу, щоб ці 10 днів пройшли просто неймовірно. Франківець Олег Зорів вчора став срібним призером чемпіонату світу з веслування на каное серед юніорів у складі каное четвірки. Про це нам сьогодні повідомив директор Івано-Франківської школи вищої спортивної майстерності Ігор Шкоропаняк. Срібло, може, стало і не дуже очікуваним, але приємно, що воно є, тому що перед тим сріблом, буквально 2 тижні тому, була бронза на чемпіонаті Європи. Також в цій каної четвірки, в якій виступав Зорій Олег. А сьогодні маємо срібло на чемпіонаті світу. Ну, це досить таки вагоме здобуток, досить вагоме таке досягнення для такого нашого молодого спортсмена, який десь подає великі надії. І ми його підтримуємо, спортсмен отримує стипендію, є в школі вищої спортивної майстерності. Жіноча команда Прикарпатського університету імені Василя Стефаника у фінальному матчі в Португалії обіграла команду місцевого університету Авейро з рахунком 11-10 та виборола золото Європейської універсіади. Змагання відбувалися з 31 липня по 3 серпня. Про це нам розповів тренер команди Юрій Процюк. 2 роки назад проводився чемпіонат Європи в Сплиті, в Хорватії. Там ми вперше прийняли участь і зайняли 1-е місце. Через 2 роки у нас якесь таке свого роду дежав'ю. І в Хорватії моросив дощ. Тепер те ж саме повторилося фінал. Звичайно, що задоволені, тому що не очікували такого результату. Ця перемога нам чемпіонату Європи дала можливість прийняти участь у фіналі чемпіонату світу, який відбудеться наприкінці жовтня, початок листопада. Падав Китай. Приємно, що перемогли Португалію. У Португалії бажання перемогти, воно доказати, що все ж таки Україна найсильніша в Європі, і це вона привело до цього результату. Це поки всі новини. Наступний випуск дивіться вже о 17:00. Залишайтеся з нами.